Шановні інвестори, шановні міністри, шановний пане посол, я хочу всім нагадати про те, що ми розпочали похід для залучення американських інвестицій в Україну разом в Вашингтоні. Віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден звертався до інвестиційного форуму, який проводився пані Пріцкер. І тоді це був перший крок для того, щоб Україна запрезентувала себе, і щоб наші американські партнери побачили, що Україна – це дійсно надійне і правильне місце для вкладання інвестицій. Пройшло 7 місяців, і за результатами цих 7 місяців 100 мільйонів американських доларів. Одна з найбільших світових американських компаній Cargill вирішила інвестувати в порт Южний, будівництво нового зернового терміналу. Я хочу привітати приватний американський і український бізнес, що ви досягли згоди, і ми, як уряд, робили багато для того, щоб така інвестиція відбулася. В тому числі, і окремо хочу відзначити міністра інфраструктури, завдяки роботі якого адміністрація морських портів України почала розбудову інфраструктури для того, щоб такий зерновий термінал став фактично одним з найбільших хабів в Україні. Це додаткові робочі місця, це додатковий експортний потенціал України, і це ще одно свідчення не просто українсько-американської дружби, а реальних партнерських стосунків між Україною і Сполученими Штатами Америки.